нашої студії сьогодні завітав Андрій Острів, автор марафону «Миколаїв – місто ввічливих людей». Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаю вас в нашій ранковій студії. Посміхаюсь вам. Я завжди, звісно, посміхаюся, але чомусь після того, як читала правила марафону, хочеться найбільше посміхнутися, сказати доброго ранку вам. Дякую, і, дуже приємно. І, звісно, запитати, як виникла ідея саме запустити такий марафон? Саме ідея виникла тому, що я черговий раз поглинув у такий якби миколаївський побут. Проїхавшись в маршрутці, потім я зайшов там ще якесь місце відвідав і побачив, як між собою спілкуються люди і який негатив залишається після такого спілкування. Я вирішив, що ставши миколаївцем, я хочу зробити дещо, щоб мені не було соромно за те місце, в якому я живу. Тому я вважаю, що не місце красить людину, а людина місце. І ось виникла така ідея. Чому саме така ідея? Коли ми спілкуємося віч на віч, ми в більшості згодні з тим, що треба бути ввічливим, треба дарувати позитив і таке інше. Але виходячи на вулицю, ми стикаємося з таким явищем, як така безпідставна агресія, якісь такі сумнів великий. Така. І для того, щоб його якось перетинути, як би мовити, або здолати цей сумнів, щоб місто було таким, ну, світилося від посмішок, треба зробити кожному маленький крок. І цей крок, ну, я собі так бачу, якщо кожен з нас, хто бачить нас, хто зробить наступне. 21 день, це психологи кажуть, що за цей період утворюється звичка. 21 день, кожен день п'яти незнайомим людям сказати гарного вам дня, привітатися і на протязі цих 21 дня казати дякую, спасибі, там, на русскому язикі, це зовсім не важливо. Ввічливість не має мови, ввічливість має виховання. Ми зробимо наше місто краще, я так вважаю. Більше того, ситуація двічі за вчорашній день відбулася. Мені якісь незнайомі люди гарного дня побажали. Я так повернувся подивитись, хто це. Мені посміхнулись, я у відповідь, це так було позитивно, це так було здорово. Це, можливо, вже від марафону відгукнулись? Можливо, я не знаю, але ну, це було дуже класно. Ну, дійсно, крута ініціатива, тому що починаємо все з себе так змінювати. Звісно, звісно. Бо знаємо, що у кожного якісь свої емоції, звісно, хтось, можливо, погано зранку прокинувся, не з тої ноги так став, можливо, комусь щось не так сказали, і одразу ми виплескуємо цей негатив на інших, але щоб його не було, краще починати з себе, посміхатися, всім бажати зайвий раз доброго дня або гарного дня, так, гарних посмішок. Звісно, звісно. І я знаю, що ви збираєте якісь також реакцію людей, так, на ось цей марафон вже декілька днів. Що коментують миколаївці, як розказують? Чи вдається? Ви знаєте, в мене майже 5 тисяч друзів в Фейсбуці, і ну, звісно, ми не спілкуємось зі всіма, це фізично неможливо, але ті люди, яких я давно не чув або не бачив їх яких постів, вони бачили мої відео, які закликають власне до участі в цьому марафоні. Дуже багато дуже приємних коментарів щодо як це у мене було, як це, звісно, класно. Дякуємо за позитив. Тобто я вірю в те, що ми всі якщо на російською ізначально, ми всі рождені з позитивом, з добром. І вокруг нас складається некий такий шар, який не дає нам це проявити в виді, там, може бути, не знаю, якоїсь защитної реакції і так далі. І дуже хочеться, щоб вот эта мутная вода негатива, она разбавлялась улыбками. Нет ничего дешевле, чем улыбки, и дороже, чем хорошее настроение.
А вже декілька днів діє такий марафон, так, від вас? Так, це сьогодні третій день. До речі, користуюсь нагодою, можна звернутися до наших глядачів. У мене сьогодні день народження. Я вас дуже прошу, в якості такого подарунка мені, зробіть сьогодні, ну, майже спробуйте зробіть, 5 незнайомим людям, будь-де, магазин, маршрутка, робота, це не важливо. Побажайте доброго дня. Привітайтесь з незнайомими людьми, з вашими сусідами. Розумієте, ми з сусідами не привітаємось. Ну, у нас якось так не існує такої звички. І це цілий день, кажіть, будь ласка, дякую. І це буде найкращий подарунок для мене. І можете навіть писати під постами Андрія у Фейсбуці, що ви це зробили. Думаю, це буде дуже круто, щоб побачити саме, є віддача, є якась реакція. Ну, взагалі, от як люди реагують також на от таке, що ви просто незнайомій людині скажете гарного дня? Посмішками. Це дуже посмішка так. Посмішка. Ось дивіться, я їхав до вас. Думаю, ну, як автор марафону, я маю виконувати сам, ну, якби зразково, да, свою. Я відмовився від таксі. Думаю, поїду на маршрутці. Ранок, миколаївський ранок в маршрутці, це дуже важко. Так. Я зайшов, привітався, побажав всій маршрутці доброго дня, і я бачив, як люди виходили мимо, ну, проходили мимо і виходили на своїх зупинках, посміхались, так на мене дивились. Розумієте, є ще така якась дурниця, що вічливість – це слабкість. Навпаки, вічливість – це сила, яка дає можливість тобі бути тим, ким ти хочеш, а не тим, що формує суспільство. Якщо ти зайшов в якесь брудне місце і прибрав біля себе там, ну, майже невеличкий шматок, ви побачите, як інші це зроблять. Це така, якби, якщо казати про якісь технології, то це дуже знаменита історія, яка дуже відома історія, яка називається «Теорія розбитих вікон». Якщо ми будемо робити щось позитивне, це позитивне буде множитись і витісняти негатив, цю агресію і таке інше. І в таку країну, в таке місце не прийде ніхто, щоб травити між собою людей, коли ми будемо всі до другого відноситись з повагою та посміхатися з позитивом. І змінювати нашу країну і місто, звісно, найкраще. Я вам дякую, дякую за таку ідею. Андрій Острів, автор марафону «Миколаїв – місто вічливих людей», був сьогодні у нас в гостях, тому, друзі, долучайтеся. Звісно, я вас також і вся команда «Нового дня» вітаю з днем народження і просто даю чесне слово, що сьогодні я точно 5 людям скажу гарного дня. Ну, я взагалі сьогодні багатьом кажу гарного дня, так, зранку, але вийду ще на вулицю і скажу про те, щоб був найкращий день. Я вам дякую за ідею. Змінюємо місто на краще.